З вечора росіяни тероризували і Харків. Близько 21-ї ворог атакував центр міста кабами. За даними очільника ОВА Олега Синігубова, пошкоджено будівлю медзакладу, адміністративні установи, машини, навчальні заклади та будинки харків'ян. Окрім того, є пряме влучання по будівлі Держпрому. Всього під час вечірньої атаки постраждали 9 людей. Це 5 чоловіків, серед яких поліцейський, що перебував на чергуванні, та 4 жінок. На цьому окупанти не зупинилися, бо третій ночі знову вгатили по Харкову і знову вбили українців. Під обстріл потрапив Основ'янський район, 4 людей загинули. Це 2 чоловіків 25 та 26 років та 2 жінки 70 і 90 років. Ще 2 людей отримали поранення. Удар припав на приватний сектор, через що понад 20 будинків пошкоджено. Ще 3 ворог зрівняв з землею. За даними обласної прокуратури, по Харкову вдарили 500-кілограмовим фабом. Бачу, летить вогонь такий дрібний. Жалюзі закриті, але вогонь летить. Я зіскочила, бо темно ж в будинку. Побігла на кухню. Дивлюсь, усе в диму. Нічого не можу зрозуміти, я навіть вибуху не чула. Син сусідки був на роботі, ось тільки приїхав, а мати у нього загинула. Син і друг сина, який прийшов до них в гості. І ще й бабуся з іншого будинку.